Вітаю із Суспільним. Сьогодні говоритимемо про потреби дітей і молоді з інвалідністю. І моя сьогоднішня співрозмовниця, голова громадської організації «Їжачок» Ольга Гумен. Вітаю вас. Доброго дня. Ваша громадська організація «Їжачок» досить молода громадська організація. Її створили лише минулого року. Розкажіть про неї, що це за організація і звідки виникла така потреба у її створенні? Мета створення нашої організації була в тому, щоб адвокатувати права дітей з інвалідністю, бо часто вони порушуються, доволі часто багато чого не виконується. Також з метою підтримки психологічної, створення груп взаємодопомоги. І основна мета на наша – це інтеграція, інклюзія в соціум, створення центру денного перебування для дітей, а згодом – центру підтриманого проживання. Членами нашої організації також є батьки дітей з інвалідністю підгрупи А. Тобто це дітки важких нозологій, які перебувають частковій чи повній ізоляції домашній. За цей рік скільки вдалося об'єднати батьків, скільки у вас дітей з інвалідністю у громадській організації? У нас доволі таки невелика громадська організація, поки у нас 44 сім'ї, що виховують дітей з інвалідністю підгрупи А, в тому числі і ВПО. І ми розуміємо, що потрібно зараз в цей момент так досить швидко просуватися вперед. Ви самі виховуєте дитину з інвалідністю, це син, так? Скільки йому років і який у нього діагноз? Молодшого сина інвалідність підгрупи А, він не самообслуговується, в нього основний діагноз епілепсія, стан після успішної операції на головному мозку і потребує постійного догляду. Щодо реабілітації, це також дуже важлива ланка у вихованні дитини з інвалідністю. Як зараз з реабілітацією, де її проходите, чи доводиться вам кудись доїжджати? Це доволі болюча тема, бо ще донедавна люди з епілепсією і діти з епілепсією не мали змоги проходити фізичну реабілітацію, оскільки це протирічило. Там було так записано, не положено, прямо в ІПР вказано. І тому ми завдяки адвокаційній школі київській добилися того, що це було з цього року змінено. На 13-му році життя сина, нарешті ми добилися, що йому положена фізична реабілітація. Трішки скажу так, в нас доволі таки мало досвіду в персоналу праці з такими дітьми, тому батьки змушені, я в тому числі, їхати в приватні практики, приватні центри реабілітаційні і проходити це за свій кошт. Зараз, надіюсь, відбуваються позитивні зміни, і ми дуже маємо надію, що нам вдасться все-таки по місці проживання проходити реабілітацію, не їздити в інші міста, в інші країни, зрештою. Ми замучились шукати кошти, і це надзвичайно великий ресурс, і як фізичний, так і моральний. Вважаю, що доцільно створення такого центру, щоб ми могли працювати. І я сама беру на себе відповідальність і ініціативу бути і співзасновницею, і працівником цього центру, оскільки навчаюся на терапевта сенсорної інтеграції, і хочу безпосередньо приймати участь в діяльності такого центру. Тобто ми вже так виокремили основну проблему і потребу – це центр денного перебування для дітей з інвалідністю підгрупи А. Розкажіть, будь ласка, яким бачите цей центр, яким він має бути, хто там має працювати? Створюємо мультидисциплінарну команду, яка б була зацікавлена в тому, щоб працювати з такими дітьми, розвивати дані послуги, тому що на старті не вдасться все одразу охопити, вести базові послуги – це є соціальна адаптація, супровід, це ерготерапія, це сенсорна інтеграція. І я думаю, на початок цього буде достатньо. Ви якось ознайомлювалися, можливо, спілкувалися з тими містами чи громадськими організаціями, які створювали такі центри в інших містах? Доволі таки давно цікавимося цим питанням. Надихають і, власне, і проводили нам початкове навчання. Це Львівське джерело центр, дуже потужний. В них безліч філій по місту Львову. І для нас є ще прикладом, крім того, це центр «Родина» київський. Власне, він меншого типу, і він для такого нашого проєкту і для нашого це більш підходить. Ми зараз рухаємося в напрямку одному десь спільно з Карітасом, бо вони впроваджують, принаймні рухаються в напрямку впровадження послуги підтриманого проживання вже тепер і зараз. А в нас це ще в планах. І доволі таки багато людей, насправді, з інвалідністю, дітей, молоді, і неможливо охопити одному комусь всі, повністю весь спектр. Тому чим більше нас буде, тим краще. В кожного все рівно своя специфіка, своя ізюминка, свої якісь, скажімо так, нюанси. І тут варто об'єднуватися. Тільки об'єднання, тільки співпраця, тільки
такий спільний курс дасть результат позитивний. Ви зараз на етапі навчання, так? Тобто ви самі вчитеся, шукаєте працівників. А які ще кроки, можливо, в адміністративних планах зробили? Можливо, вже спілкувалися якось з владою? Є якісь напрацьовані етапи, вже бачите, як це буде поступово втілюватися в життя? Співпрацювали, спілкувалися, влада нас чує. Потрібно вміти донести, скласти чіткий план, чіткий алгоритм, щоб вони розуміли, чим вони можуть посприяти. Бо коли це так абстрактно, воно так не працює. Я надіюся, що цей проект буде доволі таки швидко реалізовано. Ви привертаєте увагу до своєї проблеми. Нещодавно в Тернополі ви зробили такий досить серйозний і великий крок. Це рекорд України, безбар'єрний шлях, де 500 діток, серед яких і діти з інвалідністю, створили такий живий ланцюг від Надставної церкви у Тернополі до головної пристані Тернопільського ставу. Люди об'єднуються і розуміють, наскільки це потрібно зараз для нас всіх, один одному підтримка. Це круто. У мене спінальна атрофія м'язів, тобто я поступово перестала ходити. Мені зараз 17 років, до 10 років я ходила, зараз на даний момент перестала ходити. Але я займаюся реабілітацією, і в мене є шанси, і я планую ще стати на ноги. Я долучився до конкурсу, бо у всіх дітей рівні права. Я батько, який доглядає дитину. Як то кажуть, запросили нас, ти чого? Чому би і ні? Приєдналися. З цим параметром 560 учасників рекорду, досягнення, яке щойно встановлено в Тернополі, оголошується рекордом України і входить до Національного реєстру рекордів. Ви тоді сказали, що так, ви хотіли привернути увагу, навчити людей толерантності і сказати людям, що подивіться, ми тут, ми серед вас, ми також маємо такі ж самі потреби, як і інші діти. Розкажіть, будь ласка, наскільки, на вашу думку, наше місто, саме Тернопіль, є доступним і безбар'єрним для дітей та молоді з інвалідністю? Ми створили таку подію з метою об'єднати, з метою багато людей взагалі не знає, абстрагується, їм здається, що десь далеко від них, що це їх не стосується, але насправді нас дуже багато, і кількість з кожним роком збільшується, і ми маємо вміти жити один з одним в соціумі, пристосовуватися до одного, це і є інклюзія. Коли весь світ пішов у напрямку інклюзії, ми застрягли ще на етапі між сегрегації до інтеграції, тобто коли люди були з інвалідністю відокремлені, а потім зараз відбувається вливання їх в соціум. Це є передумова до інклюзії. І наша зараз задача саме вливати в соціум різними інклюзивними проектами. У нас доволі таки талановита молодь. І це і музичний нахил, там, і театральні здібності, і є інклюзивні навіть театри. Зокрема, це Франківщина і Львівщина. Ми хочемо об'єднатися. Я вважаю, що за молоддю і за дітьми взагалі майбутнє, бо тут сформується свідомість, і вони трішки по-іншому сприймають. Вони сприймають це, якщо їх адаптувати, підготовлювати, то вони сприймають це як належне. І тут тільки треба вміти правильно подати. Це ми так поговорили про суспільство, так? Про толерантність у суспільстві. А якщо до такої більш практичної сторони, тобто наскільки місто пристосоване для людей з інвалідністю, для дітей з інвалідністю, чи достатньо воно в архітектурному плані, так, і чи достатньо в проєктах і програмах? Є три складових – це архітектурна бар'єрність, це соціальна і це психологічна бар'єрність. Всі ці три складових потребують змін. Є просто вулиці, які не прохідні, і це, на жаль, центральні вулиці. Я сама знаю, як це відбувається, тому доволі часто доводиться пересуватися допомогою таксі або соціального таксі, якщо це постійно переїзд в школу. Бо, на жаль, є недоступність. І я думаю, що ми маємо про це говорити. Маємо звертатися, нас чують, коли ми звертаємося колективно. Якщо говорити про безбар'єрність і про доступність укриттів, це взагалі мова, тема закрита, на жаль. І ми, коли от створювали власне рекорд, планували встановлювати, то я дуже переживала, що відбудеться, буде повітряна тривога, і ми просто, захист зірветься, тому що я знаю, що укриття є недоступними для людей з інвалідністю, цілковито недоступними.
Тобто, якщо це говорити про крісло колісне, то людина самотужки не здатна просто спуститися в укриття. З обстронною допомогою буквально можливо на пальцях перерахувати укриттів. В громадській раді доволі таки невеликий відсоток людей з інвалідністю, і хочеться, щоб в нас у місті вони були включені в експертну цю раду, давали свою оцінку як своєї сторони, тому що трішки інший світ і трішки інше сприйняття, і повинна бути точка така спільна дотику, де будуть зміни на позитивне. Власне, тут і є така основна мета зараз. Щодо шкіл, садочків, університетів. Наскільки вони забезпечують рівний доступ до навчання як дітям з інвалідністю, так і дітям без інвалідності? Як це все, на вашу думку? Потрібно саме інклюзію впроваджувати. І щоб, наприклад, діти з важкими нозологіями під групи А мали змогу в спецзакладах хоча б навчатися, знаєте, на якійсь частковій такій основі. Тому що виходить, що вони перенасичені. Інклюзія працює дуже індивідуально, але все через те, що в загальному ще воно не є таке загально прийняте. І батьки дуже рідко проінформовані. Вони не знають механізму дії, не знають, як це вірно зробити. Вони звертаються в усній формі, їм кажуть, що ні. І батьки розвертаються, плачучи, йдуть і сидять вдома. Тобто, не вміють добиватися, відстоювати права своїх дітей. Це теж дуже важливо. Але тут є ще багато складових. Я вважаю, що щоб це добитися, щоб це змінити, то потрібна і психологічна підтримка таким сім'ям. Тому що доволі довго застарілий цей стереотип був, і він нав'язаний був нашим суспільством, і батьки просто позакривали собі і вирішили, що ми будемо окремо, нас нічого там ліпшого не чекає, нам буде погано, нам скажуть, що ми погані, чи ж, не дай Боже, там соцслужби прийдуть, бо ми щось там погане зробимо. Це треба викорінювати. Ці думки треба стереотипні викорінювати, тому що тільки батьки є безпосередньо рушієм процесу, а адвокатами своїх дітей, і вони здатні змінювати систему. Вони мають це робити. Не хтось прийде, не міська влада, ніхто не прийде і не зробить цього за нас. Ми поговорили так про дітей з інвалідністю, але діти згодом стають молоддю, так, це вже зовсім інші потреби, тут вже потрібна якась більша соціалізація. На вашу думку, чи достатньо у нас проєктів, програм для молоді? То, власне, тому я і задумалася, бо син вже в підлітковому віці, я розумію, що ще буквально 3-4 роки і мене чекає цей етап, часу немає зволікати. Так, програм у нас є декілька, вони доволі таки успішні, але вони розраховані на невелику аудиторію. Оскільки кожна людина з інвалідністю має окремі індивідуальні потреби і потребує певного супроводу. І такі невеликого типу, знаєте, групи є. Вони, звичайно, круті, класні, але цього недостатньо, щоб охопити. Тому чим більше буде створюватися, тим буде якісніша послуга. І вважаю, що на цьому етапі це є квартири, будинки підтриманого проживання. Але для цього ж треба створити передумови, щоб діти були адаптовані, бути окремо, скажімо так, розрізати пуповину між батьками, і щоб вони були адаптовані жити самостійно, у супроводі вже кваліфікованого спеціаліста, це соціальний працівник, чи це є педагог корекційний, так, і щоб супроводжував цих людей, і він їх адаптував для повноцінного життя у соціумі. Важливо створювати майстерні творчі, важливо розвивати потенціал, важливо знаходити індивідуальні в кожній здібності і їх розвивати все-таки. Націлювати, щоб людина заробляла кошти, хоч невеликі, бо це дуже тішить. Коли даєш, от я бачила, як молодь 100 гривень, знаєте, і він так тішиться, що він сам це зробив. Це дуже важливо, щоб дати розуміння, що вони можуть, що вони, і тоді вони хочуть ще робити, і вони зовсім змінюються на очах. Це неймовірно. Ви голова громадської організації. Це також був нелегкий шлях створити громадську організацію, але в малих містечках також є діти, люди, молодь з інвалідністю. Що порадити їм? Як створити, можливо, якийсь свій невеличкий осередок? З якими проблемами під час створення цього осередку вони можуть зіткнутися? От що би ви їм порадили? Ретельно продумувати місії, об'єднуватися. На початковому етапі створити громадську організацію, лобіювати питання, ходити на навчальні курси. Зараз досить таки багато безкоштовних навчальних курсів, які проводяться майже щодня, і вони надають знання колосальні для того, аби людина розуміла, як діяти, як створити, які механізми, які там юридичні аспекти. Тут зараз не виникає проблеми з цим. Тільки в нас одна єдина застаріла, що я дуже хочу викорінити, я думаю, що це буде зроблено.
створила така от функція, що кожен поділився по нозологіях. Тобто є окремо такі діти, окремо такі, тут потрібно об'єднуватися, бо насправді ми не конкуренти, ми робимо одну справу. І тільки тоді буде впроваджено повноцінні зміни, коли ми об'єднаємося і будемо стояти за одне всі разом. Олю, я дуже дякую вам, бажаю успіхів у створенні Центру денного перебування і дякую за те, що порушуєте проблеми, доносите до суспільства про потреби дітей, людей і молоді з інвалідністю. Нагадаю, що ми спілкувалися з головою громадської організації «Їжачок» Ольгою Гумен. До зустрічі на Суспільному.